Вітаю! Я Ольга Олегіна Ходжанська, викладач кафедри психології Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». І я запрошую вас до нас на навчання. До вашої уваги меджор «Організаційна та соціальна психологія». Запрошую вас разом з нами пропрацювати soft skills та надбати якомога більше нових навичок в вашу скарбничку. До вашої уваги презентація курсів кафедри психології. Психологія комунікативної компетентності. Метою вивчення даного курсу є отримання знань про особливості спілкування, професійного та міжособистісного діалогу, соціального сприйняття, міжособистісних та внутрішньоособистісних конфліктів. А також даний курс дозволить вам сформувати на цій основі комунікативні якості психолога. Вивчення даного курсу сприятиме актуалізації усвідомлення власного комунікативного потенціалу, ефективно використовуючи засоби як вербальної, так і невербальної комунікації. Ви зможете ініціювати спілкування, тобто вступати в контакт і вибудовувати його на різні психологічні дистанції. Психологія маркетингу та реклами. Мета даного курсу – ознайомити слухачів з основними психологічними уявленнями про маркетингові та рекламні стратегії, сформувати початкові навички для практичної роботи в сфері маркетингу та в галузі рекламного бізнесу. Компетенції після вивчення даного курсу. Ви зможете аналізувати особливості реклами, самостійно обирати та застосовувати методи психологічних технологій створення реклами та маркетингових технологій, враховувати психологічний аспект при створенні рекламних засобів. Психологія управління. Мета даного курсу – формування практичних навичок, які становлять основу професійної діяльності керівника, а також поглиблення знань стосовно природи управлінських процесів. Ви плануєте наступні компетентності. Зможете надавати рекомендації психологічного характеру з метою підвищення ефективності управління, аналізувати управлінські ситуації, надавати науково обґрунтовані рекомендації щодо можливості проектування професійної кар'єри в організації. Наступний предмет – основи роботи психолога з персоналом. Мета даного курсу – ознайомити слухачів з актуальними проблемами професійної роботи психолога з персоналом, сформувати вміння та навички практичної роботи менеджера з персоналом, рекрутера і HR в організаціях. Вивчення даного курсу сприятиме розуміння місць, ролі, напрямів роботи психолога з персоналом, основних вимог до HR-менеджерів та психологів по роботі з персоналом. Ви опануєте зміст рекрутменту та відбору персоналу, основні методи оцінки, будете компетентними в дослідженні потреби в тренінгах та навчаннях персоналу. Економічна психологія. Що ж буде вивчатися на даному курсі? Латентні механізми людської психіки, що визначають поведінку особистості і соціальні групи, на зміну таких економічних чинників, як відносини власності, інфляція, умови найму та оплати праці, фінансові кризи, реклама. Вивчення даного курсу дозволить вам враховувати і пояснювати варіативність моделей економічної поведінки, враховувати індивідуальні відмінності людей, регулювати власну економічну поведінку. Юридична психологія. Метою даного курсу є оволодіння особливостями юридичної діяльності. Оволодіння навчальним матеріалом є важливим чинником розвитку здобувачів професійної компетентності в роботі з людьми, розуміння мотивів злочинної поведінки, вміння вірно їх оцінювати та використовувати в практичній діяльності. Медіації та психологія конфліктів. Даний курс спрямований на отримання здобувачами знань з конфліктології. Після вивчення даного курсу ви володієте здатністю здійснювати психологічну діагностику конфліктів, розробляти та реалізувати корекційно-розвивальні програми для їх вирішення, самостійно планувати, організовувати, здійснювати теоретичне та емпіричне дослідження актуальних проблем конфліктології і медіації. Соціальна та політична психологія. Мета даного курсу – засвоєння сучасних соціально-політичних, психологічних уявлень про трудову діяльність людини, а також формування початкових навичок для практичної роботи у галузі політичної психології. По завершенню даного курсу ви зможете налагоджувати взаємодію з різними типами особистостей, аналізувати соціально-психологічну природу конфліктів, розробляти рекомендації щодо їх корекцій та врегулювання. Якщо ви готові вчитись професійно, якісно та цікаво, якщо хочете кваліфіковано, насамперед безпечно допомагати людям в складних життєвих ситуаціях, постійно пізнавати себе, інших та світ, самовдосконалюватися, розвиватись, особистісно зростати, не зволікайте. Запрошуємо та чекаємо на вас. Роби свій вибір впевнено.